Добрий день, дорогі друзі! І, дорогі друзі, я кажу не просто як вислів, а я низько вклоняюся ми всі, виконавці, низько вам вклоняємося за підтримку, за щире бажання нас слухати, з нами спілкуватися. І я думаю, що у клубу Академії вже є свої фанати. І я вам аплодую. У нас сьогодні цікавий дуже проєкт, але це проєкт нерозважальний. Адже ви всі знаєте, що музика відтворює дійсність, яка навколо. Якщо цієї дійсності немає в музиці, то музика нікому не потрібна. От сьогодні вам ми представимо дещо, ну я вже як вас розважає Артем Володимирович, я в нього переймаю естафету і скажу, що в нас сьогодні, якщо мовою кіно, не розважальне, а елітне, авторське кіно. Ви маєте зануритись в музику і саме для себе відтворити, коли ви будете її слухати, про що вона, яку дійсність вона для вас відкриває. Це можуть бути роздуми, можуть бути почуття, може бути трагедія, експресія. Дуже вам сьогодні предстоїть багато-багато новини музичної. Цей проєкт дуже влучно має назву «Мелодії друзів». І от як він виник. Ну, ви знаєте, що з війною, співчуття до України, цікавість Україною, популярність України дуже-дуже розширена. Весь світ хоче допомогти. І не тільки в політиці, не тільки в озброєнні, а хоче допомогти і зберегти ці надбання, які в Україні є. Духовні, мистецькі надбання. А з іншого боку, світ робить все для того, щоб інтегрувати Україну у світовий простір. І цікавість до України, до мистецтва України зростає з кожним днем. Це концерти європейських виконавців, які співають на українській мові, українську музику. Це образотворчі виставки шедеврів, українських шедеврів, які зберігають в музеях світу. Це проєкти міжнародні, яким дали життя донори європейські. От, наприклад, в Академії Глієри є брендовий проєкт міжнародний. Це конкурс молодих виконавців пам'яті Володимира Горовиця. Це видатний виконавець, який закінчив наш навчальний заклад. І от він відбувся в квітні 23-го року завдяки донорам європейським і Всесвітній Федерації, членом якої він є єдиний в Україні конкурс, Всесвітній Федерації міжнародних конкурсів. Це був ексклюзивний проєкт, це був спеціальний випуск конкурсу. І дуже цікавий, дуже європейський, дуже потужний. Тобто ми не мовчали, ми продовжували жити. Це інші міжнародні проєкти Академії, які в нас відбулися
за часи вже війни. Один з них ми сьогодні вам презентуємо – українсько-литовський проєкт. Крім такої підтримки, про яку я казала, ми не можемо забувати про той прихисток, який отримали наші викладачі і наші студенти. І одна з наших викладачка, яка перебуває в Литві, в Каунасі, виступила з ініціативою цього проєкту. Її підтримала завідувачка кафедрою заслужений діяч мистецтв України професор Лідія Ковтюк. І сьогодні на ваш розсуд ви перші, які це почуєте. Далі ми це все знімаємо. І це буде направлено в Литву, в Каунас. Наші студенти, українські студенти, виконують твори литовських композиторів. І вони планують, що в великому залі, на великому екрані ми покажемо їм свій YouTube-проєкт. А потім на Шевченківському березні, в березні, да, ми отримуємо їх записи української музики. Грати будуть студенти Каунаської консерваторії імені, от тут є портрет Йодіса Гродіса. І студенти Каунаської академії, з якими ми не домовлялися, але вони з радістю долучилися до цього проєкту. От така історія. Я бажаю вам задоволення, хоча сьогодні будуть і короткі п'єси, і довгі цикли. Наберіться терпіння, ви так довго чекали. Я бажаю вам задоволення. Я передаю слово. Сьогодні у нас нова ведуча, і це теж дебют. Це студентка, магістерка Олександра Василюк. Добрий день всім. Як сказала Мальвіна Аркадівна, сьогоднішній концерт присвячений литовській музиці, точніше, фортепіанній музиці литовських композиторів. Історія української і литовської культури має багато паралелей, має багато спільних якихось моментів. Давайте. І один з них, найцікавіший, найпоказовіший, це той, що Україна, а точніше, якась частка її давньоруських земель входила до складу Великого князівства Литовського. І тут ми можемо пригадати, що саме через Литву в Україну потрапляє нотація. Саме у Вільнюсі вчився Микола Делецький, перший український композитор. І саме там він написав свою відому теоретичну працю «Мусікійську граматику». Як і українська, литовська культура мала складні умови існування та розвитку, тому що вона довгий час входила в склад інших країн, от, і підпадала якби, під вплив, да, під гніт інших культур. От, і тому тільки наприкінці 19 століття, на початку 20 століття, вже в повній мірі, з повною силою в 20 столітті, зазвичала професійна литовська музика, і були відкриті перші професійні музичні навчальні заклади. От, і серед них героїня сьогоднішнього концерту – Каунаська консерваторія. Зараз вона має назву музичної академії при інституті університеті Вітаутаса Великого. Одним із перших викладачів консерваторії був Стасіс Вайнюнас. Ви можете бачити його, от його портрет. От, але викладав він не як композитор, а як піаніст. Коли композитор ще є піаністом, а можливо піаніст ще стає композитором, він пише багато прекрасної фортепіанної музики. Один з таких творів Банюняса – це балада.
І ми її незабаром прослухаємо, і ми зможемо спостерігати в ній надзвичайну фортепіанну майстерність композитора, надзвичайну майстерність фортепіанного письма. Різноманітні пасажі, які є в цьому творі, вони просто вражають. Вони вражають своєю технічною досконалістю, якоюсь надзвичайною оригінальністю і разом з тим художньою виразністю. Вони, правда, надзвичайні дуже і надзвичайні. На початку Бавати буде звучати мелодія, яка нагадує народну пісню. Можливо, це литовська народна пісня, а можливо, композитор просто створив свою мелодію у стилі литовської народної пісні. Тож, Стасіс Вайнюнас, Бавада, виконує студентка другого курсу бакалаврату Богдана Куртяк, клас викладача Надії Саковської.
незабаром очима має дивну та незвичайну назву – комахи. В ньому чотири образи п'єси – це комар, метелик, оса і коник. На перший погляд може здатися, що це жартівлива п'єса, що композитор просто жартує, зображуючи, як дищать різні комахи, але здається, що насправді це не так. Ми можемо згадати новелу Франца Кафки «Перетворення», де людина перетворюється на жука. Можемо згадати ще безліч літературних творів ХХ століття, де є образ людини-комахи, де людина порівнюється з комахою. І такий образ людини-комахи в мистецтві ХХ століття виникає від того, що людина почувала себе і митцем, і інші люди почували свою безпомічність, безпорадність перед страхами того часу, коли з тобою маленьким, від тебе нічого не залежить, з тобою ніхто не рахується, і тебе в будь-який момент можуть розтоптати і розчавити, як комаху. Твір «Комахи» написаний у 1940 році. Але, можливо, це просто жартівлива п'єса, де звучать комахи. Стасіс Ванюнас «Комахи» виконує студентка другого курсу бакалаврату Анна Костик, клас викладача Мальвіни Зародянської. Thank you.
За мить пролунає вісім настроїв для фортепіано Стасіса Вайнуруса. Цей твір композитор написав уже наприкінці життя, і цей твір непростий. Це довга музична розповідь, яка потребує вдумливого, заглибленого прослуховування. Стасіс Вайнурус, вісім настроїв. Виконує студент першого курсу магістратури Євгеній Логвиновський. Клас викладача Мальвіни Зарудянської. Thank you.
Thank you.
наступний композитор у нашому концерті Йозес Гродіс. От ми можемо бачити його портрет. Оце він. Він старший за Вайнюнаса, він старший за Дваріонаса, і лише Чурльоніс ще старший за Гродіса. Йозес Гродіс – основоположник литовської композиторської школи, один з основоположників. Його діяльність була дуже різноманітна і мала дуже велике значення для становлення литовської музики. Саме Гродіс заснував Каунаську консерваторію, він став її першим директором і першим професором композиції. Йозес Гродіс – ранкова пісня. Виконує студентка другого курсу коледжу Марія Чупріна, клас викладача Юліани Яблонської. Thank you.
литовська народна музика дуже цікава і дуже своєрідна. Звичайно, вона похожа на білоруську, на литовську, на нашу народну музику, але вона ще має свої особливі риси. Один з різновидів литовських народних пісень має назву «Сатуртінас». В основному це жіночі трудові пісні, і їхня музична особливість полягає в тому, що мелодія виконується паралельними секундами. Хто не музикант, я трішки поясню. Паралельні секунди – це коли звучать два сусідні звуки. Звучать вони не дуже приємно, але доволі цікаво. І наразі сатуртіни сходять до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Їх точно варто послухати. Один з найпопулярніших литовських народних танців має назву «Кумплакоїс». Його танцюють в дерев'яних черевиках – кумплес. Кумплес – дерев'яні черевики, які ми більше знаємо як символ Голландії, але насправді вони побутували у багатьох країнах Європи. Тож, Йозес Гродіс – литовський танець. Виконує студент 3-го курсу коледжу Денис Бондаренко. Клас викладача Лідії Ковтюх. У 1904 році в родині народився баліст Варіонас. От і вже з маличку батько вчив його грати на скрипці, на фортепіано, на органі. Згодом Варіон уже сам працював органістом в церкві, керував хором і ще працював тапером, озвучуючи показні мефістофелів. Після закінчення консерваторії Варіонас став гастролюючим піаністом. Він гастролював з концертами по Європі, по Латвії, по Литві, вибачте. І потім ще вирішив вдосконалити свою диригентську майстерність і брав уроки у таких метрів як Бруно Вальтер і Герберт фон Краян. Такою обдарованою універсальною особистістю був баліст Варіонас. До вашої уваги баліст Варіонас, експромт мі бемоль мінор та прелюдія сі бемоль мажор. Виконує студентка 4-го курсу коледжу Вероніка Тваровська, клас викладача Ольги Аніщенко.
Мої естетичні ідеали сформувались під впливом відголосків романтизму 19 століття. Мікрофон треба? Мої естетичні ідеали сформувалися під впливом відголосків романтизму 19 століття. Я вірю в покликання музиканта розпоцентрувати красу, добро, гармонію, виховувати людину, піднімати її вище повсякденного життя. Мені здається, що помиляються ті, хто вважає такі погляди невстиганням за часом. Ідеали доброти людства багато тисячоліть залишались незмінними. Любов, правда, свобода, дружба. Служити їм – це не значить бути відсталим. Так Баліст Варіонас описував свої творчі та життєві ідеали. І справді, музика Дваріонаса продовжує у ХХ столітті романтичну традицію. Вона передає душевні переживання героя, які вливаються у пісню душі мелодію. Баліст Варіонас – зимові ескізи. В них перші сніжинки, сніговик, пташки взимку. Виконує студентка першого курсу магістратури Марина Кучерява, клас викладача Ірини Гаврилюк. Thank you.
музикантів продовжує існувати. Зараз в музичній академії Каунаса працює Юстас Дваріонас, внук Валіса Дваріонаса. Він професор, він віце-президент Європейської спілки юнацьких музичних конкурсів. Я хочу зачитати кілька слів з його інтерв'ю, яке він давав у Харкові, для того, куди приїздив для головування у конкурсі. Тож, зачитую. Я представляю четверте покоління музикантів у сім'ї. Мій прадід був органістом і мав 11 дітей. Кожному із своїх дітей він на день 18-річчя дарував фортепіано. І в мене досі зберігається інструмент, подарований моєму діду. Я пам'ятаю, що з дитинства мав дещо викривлений світогляд. Мені здавалося, що всі люди є музикантами, тому що вдома говорили тільки про музику. А гості, гастролюючі музиканти, що приходили до нас, спілкувалися виключно на музичні теми. Валіс Дваріонас, ноктюрн Фадієс мінор, виконує студентка другого курсу коледжу Софія Остренко, клас викладача Олени Бондаренко. Валіс Дваріонас, етюд. Виконує студентка 4-го курсу коледжу Марія Турська. Клас викладача Ірини Гаврилюк.
сторінка нашого концерту присвячена Миколаю Чурльонісу. Про багатогранну творчість цього композитора нам розповість в словах та в звуках професор кафедри виконавських дисциплін Артем Ляхович. Хто Чурльоніс для Литви? Це постать, що більша, ніж Лисенко для України. Це Лисенко та Мурашко разом. Ще й Сковорода. Музикант, художник. Він мав професійну освіту з обох галузей своєї творчості. Містик, літератор, поет, письменник. Це наочне втілення романтичної, символістської ідеї синтезу мистецтв. Містика, містицизм, яким проникнутий той час, у музиці, у живописі Чурльоніса знайшов надзвичайно яскраве втілення. Ось навіть зараз твір, що прозвучить, має таку досить пересічну назву «Осінь». Це один з найпопулярніших творів Чурльоніса. Але коли ми бачимо такий пейзажний заголовок, ми уявляємо який-небудь повільний пейзаж у романтичному дусі, ми маємо навіть якесь попереднє уявлення про музичну мову, про прийоми виконавські. А тут ми почуємо дуже оригінальний твір, побудований на архаїчних модальних ладах, на архаїчних, знову ж таки, поспівках, які Чурльоніс взяв з литовського фольклору. Він фольклор не цитував, принаймні, в цьому творі, але дуже прискіпливо поринув у внутрішню будову цієї музичної мови. І це осінь зовсім не така привітна, меланхолійна, як ми звикли це собі уявляти. Це, скоріше, осінь романтичної готичної новели. Осінь страшна та моторошна. Ось є перед вами картини Чурльоніса. Твори, що сьогодні звучать, вони не мають прямого перетину з конкретними його картинами, але Чурльоніс малював музику та озвучував живопис. У нього є цикли картин під назвою «Соната», є цикли прелюдій живописних, ось є прелюдії музичні, є прелюдії живописні. І є у нього такий жанр спільний для живопису, для літератури, для музики, як казка. І ось тут чотири казки Чурльоніса. Після концерту, будь ласка, підходьте, перегляньте. Казка королів і цикл, який зветься «Казка мандрівка королівни». І ось похмурий містицизм цих казок дуже співзвучний і музичним казкам Чурльоніса, одна з яких має назву «Осінь». Я передаю мікрофон ведучій. Миколай Чурльоніс «Прелюдія осінь» виконує студентка першого курсу магістратури Руслана Кучерява, клас викладача Артема Ляховича. Thank you.
Миколаїс Чорльоніс – прелюдія на символічний ряд. Святий Боже, Соловейко. Виконує професор кафедри виконавських дисциплін Артем Ляхович. Бо мистецтво символізму потребує коментарів. Це не просто музика, не лише музика, яку слухаєш, а музика, яка має конкретні асоціації. Ось одна з прелюдій, яку я виконую, маю назву «Соловейко». Скільки солов'їв цвірінькає у світовій музиці? Від опери Стравінського до романсу «Глінки». І, знову ж таки, нам знайоме оце коло прийомів, яким зображується романтичний соловей. Чорльоніс значно його розширює, коротенька п'єска, менше хвилини. Але він, можна сказати, натуралістично зображує спів солов'я. Більш того, соловей – це символ весни, кохання, весняних садів і так далі, і так далі. Тут соловей зовсім інший. Похмурий містичний колорит остинато в лівій руці викликає асоціації з ритуальним танцем. Ось дуже розповсюджений в мистецтві символізму мотив і в живописі, і в декоративно-прикладному мистецтві, ось на фризах будинків у стилі модерн, часто можна побачити оці давньоєгипетські чи близькосхідні танці жриць, рабинь і так далі на картинах того часу. І ось приблизно таке коло асоціацій має цей соловейко Чорльоніса. Я з нього почну, а потім прокоментую окремо наступні прелюдії. Чорльоніса славетна картина, яку по-різному перекладають, найвідоміший переклад «Спокій». Вона явно навіяна островом мертвих Бьокліна, там теж такий пагорб на узбережжі моря, але це живий пагорб, там два є вогники, два ліхтарики, і це як жива голова фантастичної істоти, що проникла до моря. Взагалі образ моря і водної стихії у Чорльонісі дуже велику роль відіграє. У нього є симфонічна поема «Море», у нього є соната «Море», але вже не музичний твір, а це цикл картин «Соната моря». І ось зараз я виконаю твір, що явно з своєю звукозображальністю до цього ряду морського належить. Це прелюдія
на символічний ряд. І Чорльоніс визначає, що це за ряд. Це поєднання звуків. І коментарів, що це означає, у творі немає. Але можна зробити припущення, що оскільки це діатонічний кварцекстакорд, а наступний хроматичний, на півтона вище, це співставлення певне реальності та ірреальності. Взагалі тема смерті у Чорльоніса дуже велику роль, знову ж таки, відіграє. І ось це, мабуть, якась грань, межа двох світів. І на завершення нашого концерту прозвучить прелюдія, написана на літургійний католицький мотив «Святий Боже», що його Чорльоніс чув у костьолі Друскінінкая, де він жив тривалий час. Про це є повідомлення його друзів. І що важливо, те, що знову ж таки, духовна тема, тема релігійної образності, більш ніж розвинена у музиці, але Чорльоніс робить те, чого мало хто робив на той час. Він поєднує оцей літургійний мотив із остинато, яке робить з інтонації литовського обрядового фольклору, причому найдавнішого його пласту, отого, де формувалися сутартіни, про які йшла мова. Тобто
Бачите, дві різні традиції, християнська та, можна сказати, язичницька, в єдиному містичному образі. На інших концертах нашої музичної академії імені Рейнгольда Моріцовича Глієра. До нових зустрічей!